полі, друзі, йде робота. Ось сівалки, трактори. Наші люди працюють. Зараз оце забилося, тому що сіють. Зараз цей бур'ян збирають і будуть сіяти ріпак. А ось тут під'їхав тракторист, і в нього отака штука зламалася. Все, він її залишив і погнав. А ви що, не побачили, що потіряли? Та ні, ми її відпровили, далі мали забрати. Ось так, друзі, це наші поля, це Херсонщина. Це Херсонщина. Хлопці працюють. Хлопці, а ну скажіть пару слів для каналу «Україна переможе». Та я... Та не стидайтеся. Як ви зранку до вечора працюєте, так? Ні, коли є година якась. Коли вільна година є, так? Стидаються наші хлопці, фермери, бо працюють. А ну розкажи, Володя, що зараз відбувається? Оце хлопці сіють сою, сівалкою ноутіл. Ноутіл, ви бачимо, не обробляємо ґрунт. Фермер Бовкун Юрій Іванович купив цю сівалку ще до війни. Якраз вона йому прийшла, вона вже вживана. От подивіться на неї, на цю сівалку. І зараз хлопці дочекалися від міжнародної допомоги, від компанії, зернової компанії ООН, яка надала їм трансгенну сою, і ми зараз пробуємо, ну він пробує саме застосовувати таку технологію, посіяти сою. Це зараз відбувається процес. Це так сіється соя, так? Так. Ось так, друзі, сіється соя. А оце вони кусочок загубили, так? Ні, це вони залишили, вона зайва. А, вона зайва, так? Так. От така штука. Але там їх багато таких штук стоїть. Війна війною, друзі, а сівба сівбою. Ну і, звісно, перемога буде за Україною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, друзі. І коментуйте це відео. Москалям на зло.